Добрий Розкажіть, вечір. Будь ласка, ворог обстріляв Павлоград вчергове. Нині які наслідки? Чи триває ще пошукова операція? Скільки постраждалих? І яка загалом ситуація з масштабами руйнувань? Ну, пошукові роботи, рятувальні роботи закінчились. Ми проводимо роботи по ліквідації наслідків цієї надзвичайної події, надзвичайної, як ми їх називаємо, прильоти. На цю хвилину у нас точно зафіксовано 36 багатоповерхових будинків пошкоджено, десь значне пошкодження, десь трішки менше пошкодження, але в цілому 36 будинків. Три заклади соціальної інфраструктури, дитячий садок і два заклади шкільної освіти і 27 підприємств, промислових підприємств і 27 магазинів та промислові підприємства. Ну, я не скажу, куди цілили, я знаю, куди попадали. Попадали виключно в житлову забудову і по промисловим підприємствам, яке взагалі не пов'язане ні з У нас є перебої зі зв'язком. Зараз відновимо зв'язок і повернемо нашого гостя в етер і будемо продовжувати говорити про атаку. Пане Анатолію, пробуємо ще раз долучити вас в етер. Щось перервалося. Я так розумію, постраждалих багато. Кількість поранених досягла півсотні, принаймні ЗМІ пишуть. Ну, вже 64 постраждалих є, із них четверо дітей. Троє в тяжкому стані і одна людина загибла. Поступово збільшуються, постраждалі люди звертаються до лікарні, тому що вони зразу ж розпочали роботи у своїх квартирах, у своєму житлі, а потім уже, це я маю на увазі ті, які незначні поранення там, тому дуже складно, але до нас приїхав і голова військової адміністрації обласної Сергій Петрович Лисак. Ми скоординували дії для того, щоб терміново вирішити всі ці питання. На місці знаходяться всі служби, і рятувальні служби, і правоохоронні служби документують. Ми обладнали дві локації в нашому місті із числа наших об'єктів бюджетної інфраструктури, обладнали для того, щоб там розмістити людей, створили всі умови і санітарні для проживання, забезпечили харчуванням. На місці знаходяться різні благодійні організації, які допомагають. Зараз ми формуємо списки, зараз ми документуємо, приймаємо заяви і десь з завтрашнього дня розпочнемо фіксувати, вже документально складати акти про пошкодження. Часу мало, ми йдемо в зиму, тому треба терміново вирішити першу чергу, допомогти людям відновити житло. Але є деякі будинки, які значно пошкоджені, тому там треба буде експертизу, будівельну експертизу для того, щоб встановити, чи придатний цей багатоповерховий будинок для проживання. Водночас я розумію, що багато людей доведеться відселити і зараз надати їм якийсь дах над головою. Чи є розуміння, бодай, яка це кількість людей? Ну, я думаю, що більше всього постраждали два будинки, з яких можливо буде відселення. Ну, неможливо, а точно буде відселення людей. Ну, це приблизно от з одного будинку, я думаю, що це приблизно там десь до 150 людей. Але ми розраховуємо, ми створили такі умови для проживання цих людей, забезпечили транспортом. Охорона цих будинків буде забезпечена працівниками поліції цілодобово. І працюємо над ліквідацією наслідків. Що летіло? Балістика? Так, балістика. Кажуть, 5 ракет, чи поки це інформація не до оприлюднення? Ну, я думаю, що не менше. Пане Анатолію, як загалом, звісно, ми тут не деталізуємо, але загалом би ви оцінили зараз захист неба над Павлоградом. Наскільки хотілося би додати? Ну, наскільки хотілося. Хотілося би, щоб взагалі повністю, нічого так не прилітало. Рада в цілому у всі міста України, але маємо те, що маємо. І це ж вже ж мого бажання мало. Це вже
військові повинні працювати, і вони працюють. Я знаю трішки більше, але не можу цього коментувати. Це вже виключно питання військових. Спасибі вам величезне. Дякую, розумію. Прекрасно, що не все можна сказати, воно і правильно. Спасибі вам. Дякую, що доєдналися. Анатолій Вершина, міський голова Павлограда, який сьогодні був обстріляний російськими терористами. Дякую вам. Дякую, до побачення.